Обозреватель лайв для телеканалу Тоніс. В ефірі Андрій Глухенький. Говоримо сьогодні про дуже важливу тему. Тему Україна, тему геополітики, внутрішньої політики, тему війни і тему взаємовідносин України з Північно-Атлантичним альянсом НАТО. У нас в гостях пан Петро Горощук, генерал-майор запасу, військовий дипломат, людина, яка обізнана, вельми компетентна в цих питаннях. Доброго дня, пане Петро. Доброго дня. Відразу хотілося б почати з такої теми. Ось нещодавно президент заявив, що в Україні, можливо, буде проведений референдум з приводу того, чи бажає наше населення, громадяни України, вступ України в НАТО. На ваш погляд, наскільки потрібно, по-перше, проводити цей референдум, і що він міг би дати зараз Україні? Ну, знаєте, питання референдуму стояло вже давно. Це не тільки от заява виникла, вона спонтанно. Про це вже думали і на різних рівнях в нашому суспільстві. Зараз це питання широко обговорюється, але що б я хотів би зауважити з цього приводу? Що дасть референдум нашому суспільстві? Як будуть на нас дивитись після опублікування результатів референдуму в країнах НАТО, ну і взагалі в країнах, інших країнах світу? Ну, по-перше, референдум – це ще не вступ до НАТО. Вступ до НАТО – це набуття критеріїв таких, які притаманні країнам НАТО, 28 країнам. В політичній, в економічній, в безпековій, в людських вимірях. От, країна має бути без корупції, без керівник має, любої країни має подавати приклад всьому суспільству, як треба працювати на відповідній посаді. От, звичайно, демократичні принципи також дуже важливі в цьому плані. Ну, і в першу чергу це сектор оборони, сектор безпеки і збройні сили. Відповідність тим стандартам світовим, які прийняті в передових країнах НАТО. От, референдум, да, важливо. Але як потім спиратись на дані цього референдуму? Справа в тому, не хотілося б занурювати, звичайно, в політику і в деякі моменти, але вони тривожать суспільство, тривожать кожного з нас. Революція гідності. Мали прийти люди, які відповідають моральним критеріям, такі, від якого, яких вимагає суспільство. На жаль, рівень корупції, перш за все, в вищих ешелонах влади, можна сказати, в тому числі в деякому аспекті і в Збройних силах, і в інших силових відомствах, зашкалює до такої степені, що зараз куди з ким не спілкуєшся на різних рівнях з представниками країн НАТО, і не тільки в нашому суспільстві. Це не виходить з уст наших колег. Тобто про це нам говорять треба... партнери? Так. Нам потрібно розуміти, що не тільки наші дипломати працюють за кордоном, а кожна країна НАТО має посольство. А посольство – це очі і вуха, перш за все, керівників держав. І любий зустріч на будь-якому рівні надається довідка керівнику, з ким буде зустріч відбуватись. І там є такий розділ – особисті характеристики. Ну, тут випливають і офшори, тут випливають і особистий бізнес, і де він проходить, і які рішення приймаються, і як приймаються ці рішення. Те, що практично говориться в ефірах і на вашому досить поважному каналі, на жаль, не завжди сприймається нашими керівниками. От, тому набуття критеріїв членства в НАТО дуже важлива складова. Звичайно, референдум – це може бути як подспор'я до майбутніх дій. От я би так... Ну, тобто, спочатку треба відповідність привести себе, а потім вже можна заявляти. Так, референдум зараз нічого особливого не принесе. Хіба що це буде якийсь інструмент зовнішньополітичних там, або внутрішньополітичних дій?
відповідність, вона дуже чітко визначена в річній національній програмі. Угу. Річна національна програма – це основний документ плану дій щодо членства. Вона розробляється в нашій державі, приймається, вводиться в дію указом президента і потім виконується на кожному відомству. Причому всі напрямки, вони розкриті. Це і питання в політики, економіки, оборонної сфери, сфери Збройних сил, сфери безпеки, юридичної і кадрової політики. От по цим всім напрямкам. Угу. Річна національна програма, документ, який був наданий на засіданні Північно-Атлантичної ради в грудні 2008 року, як основний, ще раз кажу, складова річної національної, як складова плану дій щодо членства, вона має бути затверджена главою держави до кінця грудня, на наступний рік. Вона має виконуватись з 1 січня до 31 грудня. Потім відповідні там механізми є щодо її уточнення і оцінки виконання цієї річної національної програми. На жаль, у нас бували випадки, навіть в липні місяці затверджується, ну, шановні, нами хто керує? Москва, Вашингтон, Брюссель, ну, ніхто не керує. У нас є своє керівництво. Що значить не розробити річну національну програму? Ну, друге питання. Угу. Я настільки болюче, от ми кажемо про НАТО, про стандарти, про підходи і все остальне. Важливу роль, ну, звичайно, наше зовнішньополітичне відомство грає в цьому плані. Але надзвичайно важливо – це місія України при НАТО. Скоро пройде 2 роки, коли немає глави місії України при НАТО. З ким говорити генеральному секретарю? Я розумію, там досить кваліфікований виконуючий обов'язки, Єгор Бажок зараз. Але він ТВО, він неповноважний представник. І от задають питання, я собі задаю, кого ми? Американця чекаємо, литовця, грузина, можливо, африканця? Можливо, якогось папуаса? Да за 2 роки. Я сам був свідок, коли, скажімо, від'їжджав посол Грузії, глава місії, а вже за тиждень до цього прийшов інший його приємник для того, щоб приймати справи. Ну, ну це повний нонсенс. Це повне, ну, не знаю, як навіть сказати в прямому ефірі. Розумієте, це надзвичайно важливий момент. І на нас дивляться. От сьогодні там прем'єр-міністр Гройсман, там буває президент, міністр закордонних справ знає. Але ще дуже важливий момент, хто буде призначений на цю ключову посаду в Брюсселі. Якщо це буде посол, наприклад, такі, як у нас зараз при ООН, такі, як в Киргизії, такі, як в Швеції, посол Сагач. Це професіонали, це люди, які працюють, а не інтелігентні, набріаліни, не окрашені. Це особлива така складова. Інтелігентики не підходять, особливо під час війни. Має бути людина, яка обізнана, особливо в сфері безпеки, оборони, знає всі ці аспекти, про які я називав, виконання річної національної програми, і може гідно представити Україну. От в цьому питанні надзвичайно важливий, допустим, якщо б запитали у мене, як члена громадської ради при Міністерстві закордонних справ, я б запропонував генерала у відставці, їх у нас є, або діючого його направити у відставку, то не велика проблема. Тобто військово, який зараз в темі всього, що відбувається. НАТО – то є військово-політичний блок. Військово-політичний. Питання безпеки, оборони на першому місці. Не економіка – це вже інші проблеми. Це вже Євросоюз, це інші міжнародні організації. А це військово-політичний блок. Тому людина має бути, по-перше, має мати життєвий досвід, має мати службовий досвід, має мати відповідну освіту тактичного, оперативного, стратегічного рівня. Бажано, щоб вона повчилась за кордоном. Обов'язково, щоб була за кордоном, попрацювала певний час в цьому середовищі, попрацювала
і тоді призначати на цю дуже відповідальну посаду. Трошки занурилось. Так, але в принципі розкрили, тому що багато хто не дуже розуміє, що взагалі зараз відбувається ось власне у взаємовідносинах України з НАТО. На жаль, часто це тема для спекуляцій. Тобто, в першу чергу, люди кажуть, там НАТО нам треба або НАТО нам не треба. Це просто щоб бігати з прапорцями і черговий раз там стимулювати когось до якихось дій, не більше, не менш. А тут зараз ми починаємо розуміти, що відбувається власне в цих питаннях. Хотілося б щодо міжнародних, ну, геополітичних, так би мовити, моментів перейти. Багато хто каже, що політика ось новообраного президента Сполучених Штатів Америки, який нещодавно буквально почав виконувати свої обов'язки, може бути зовнішня політика, зокрема, може бути суттєво відмінною від політики попередника. І це може якось вплинути на міжнародні організації, до яких входить, в тому числі, Сполучені Штати Америки, а це один з ключових гравців цих міжнародних організацій, в тому числі Північно Атлантичний альянс. А на ваш погляд, ось виходячи з того, з тої команди, яку вже призначив президент Дональд Трамп, які висновки можна зробити? На що буде направлена зовнішньополітична активність Сполучених Штатів і як зміниться діяльність НАТО, можливо, при його президентстві? Це виключно ось ваше враження. Пане Андрій, надзвичайно таке глибоке запитання. Ви знаєте, ну перш за все, президентів і прем'єрів країн НАТО вибирає хто? Населення тієї звичайно країни, де, яка його обирає. От. Можуть бути передвиборчі заяви і після заяви після виборів. Людина, звичайно, має бути, ну, розумітись також в певних справах, особливо в плані політики, безпеки. От. Дональд Трамп, він є бізнесмен, але дуже важливий момент. Ще до набуття членства, ну, я маю на увазі, коли він став президентом, от він свій бізнес передав, хай родичу, але він не займається, він показав всьому світу приклад, як треба працювати в демократичній державі, як керувати, скажімо так, демократичною державою. Далі, ті кроки, які він робить всередині держави, вони надзвичайно зрозумілі американцям, не всім, правда, верств. Ну, там, ну ми відчуваємо, так, да, так, абсолютно чітко. От. У нього немає досвіду роботи в на зовнішньополітичній арені. Але я абсолютно згоден з вами. Він набирає команду і дослуховується. Я б сказав би, зараз рано робити висновки. Позитивні, негативні висновки. Ну і, звичайно, нас більш за все цікавить, з одного боку, да, така міжнародна безпекова структура, як НАТО, тому що Штати виграють там ключову роль і фінансування десятки раз більше, ніж країна, яка на другому місці Франція по фінансуванню, по внескам в НАТОвську структуру. Але подивіться знову. Знову нарікання є до нашої дипломатії. Негайно, ще вчора, а не завтра, треба було відізвати посла нашого при НАТО. При НАТО. Ой, я Сполучених Штатах Америки. В Сполучених Штатах Америки. Чало, тобто, так? Да. Який би він не був кваліфікований, який би він не був дипломат, але проводити ту політику, яку від імені України, від імені держави України він проводив, і на який, ну, скажімо так, погорів, підставив, по суті, всю державу, всю державну структуру, а зараз шукають входи збоку, зліва, справа. Та ні, не знайти. Там чітко все фіксується. Ви маєте і чітко на увазі взаємодію з демократичною партією і кандидатом іншим? Ну, так, так, абсолютно. Все абсолютно фіксується. То взагалі робота непритаманна дипломатії втручатись в вибори на, ну, тим більше такої держави, як Сполучених Штатів Америки. Ну, уявіть собі, от у нас в державі проходять вибори, в передвиборну кампанію втручається посол якоїсь держави. Ну, звичайно. Де б йому показали б місце? Ну, запропонували б десь там на певному рівні залишити. Я не знаю, чи зараз запропонували залишити Сполучені Штати нашим послом. Але воно на виду у всіх. І що ми можемо не помічати? Ну, мабуть, так не можна. От. Це одне. Друге.
Відповідаючи на ваше питання щодо команди і про що це свідчить? На мій погляд, команда досить сильна. Деяких із цієї команди я знаю особисто, ще коли працював в Брюсселі і літав в Штатах, і в Штатах також. Допустим, міністр оборони Сполучених Штатів Америки, Метіс. Да, генерал Метіс, цивільний зараз, це просто нахідка для України. Але з ним треба працювати також. От, працювати нашому відомству. Я думаю, що знайдемо повне порозуміння. От, державний секретар, побачимо його перші кроки на цій посаді. Радник з питань національної безпеки, також генерал розвідки, відставний, досить сильна фігура. Ну і ми можемо речник Білого Дому і, до речі, посол Сполучених Штатів Америки в ООН. Дуже важливий проукраїнська настроєна жінка, вибачаюсь, не знаю її прізвище, але слухав її уважно промову на засіданні Ради безпеки ООН, надзвичайно, можна сказати, як посол, на мій погляд, талантлива жінка, хоча вона не дипломат кар'єрний. Угу. От. Тому сподіваємось, що команда і в будь-якому випадку, чим відрізняється, допустимо, президент в демократичній країні від президента в пострадянській країні. Працює, є відповідні документи, є відповідні доктрини, є відповідні принципи роботи. Система важливі і протидії. Абсолютно. І демократичне громадянське суспільство. І особливо преса. Ви знаєте, я вам приведу приклад, який, можливо, ніхто не знає. Коли прилетіла Хіларі Клінтон, бувший державний секретар в Брюссель, і мені так сказали, величезний літак з United States of America. Але якщо б її чоловік, бувший президент Білл, не був включений до складу делегації і захотів перелетіти через океан разом з дружиною, він би заплатив би. Білл заплатив би Білл гроші. Якщо б він захотів бути поруч з державним секретарем, там, де дівчата каву приносять, він би заплатив додатково 20-30 кореспондентів, вони б з'їли державного секретаря, і вона б не була на посаді. Можливо, через тиждень. Оце роль громадянського суспільства і засобів масової інформації, яке впливає на громадянське суспільство, і керівники дослуховуються до цього. Ну, це незалежні руки влади і так далі, так, звичайно. Не прийнято красти, не прийнято взагалі. Корупція, офшори – це нонсенс. Ну, тому що б'ють по руках. Розумію. Б'ють і б'ють досить сильно. Звичайно. А якщо, власне, навіть преса в нас може писати про що завгодно, в нас маса скандалів, яких завгодно вспливає, але наслідків юридичних ми особливо не спостерігаємо за цим. Ну, тут мова може йти про дуже-дуже багато скандалів. Дякую вам, пане Петре. Ось питання тоді з приводу відповідності української армії, те, що ми говорили. Що зараз необхідно саме Збройним силам України змінити для того, щоб, скажімо так, відповідати сучасним стандартам армії? Ми навіть не говоримо про вступ до НАТО. Просто не можна просто взяти, підписати і вступити. Є певні відповідності. Що саме Збройним силам України, на ваш погляд, варто було б змінити і реформувати? Сили України, як найважливіша складова сектора оборони і безпеки нашої держави, звичайно, хвилює кожного військовослужбовця. Особливо тих, хто віддав багато років службі в Збройних силах. На нашій пам'яті вони і руйнувались, на них не звертали увагу. Десь там, на якихось заходах, знаєте, там, річницях, приходили певні керівники, висловлювали гасла, за якими абсолютно нічого не ставалося. Третя найбільш потужна армія в світі спустилась за час керівництва, за час незалежної держави, що начебто не могла виставити відповідний захист від 2-3 сотень зелених чоловічків, які з космосу появились і окуповували наш Крим. От до чого ми довели. А керівники, я маю на увазі не оборонного відомства, а вищі керівники,
які вище стояли, які відповідали за сектор оборони і безпеки, вони ж до цього часу живі. Чому в них ніхто не запитає? Вони ходять, уже деякі старички, щось кажуть таке, таке, що на лапшу, на уші, вже вуха опускаються від їх промов. Ну, власне, але... бувші верховні головнокомандуючі, якщо ми говоримо. Звичайно. Ну, верховні головнокомандуючі, прем'єр-міністри, секретарі Ради національної безпеки і оборони. Ось, ну, деякі міністри оборони навіть, особливо цивільні, на що б я хотів би наголосити, які абсолютно безвідповідальні, які прийшли перший раз військове відомство керувати і побачили, де воно знаходиться. І де, а що тут можна поцупити? Або що тут поміняти? Генерали не такі. Які не такі? Я вам скажу, що люди в генеральських погонах з тим званням, українські, вони ні в якому разі не нижче, ніж люди такого рівня з відповідною освітою в країнах НАТО, які, ще раз кажу, не такі, як, допустим, Літвін там, чи син того Літвіна. Бачите, брат рідний очолює адміністрацію президента, два рідних брата, один генерал армії, другий генерал-лейтенант. За 4 роки від капітана до генерал-майора. Ну там прикордонні моменти, багато можна говорити про це. Не будемо звертати на то увагу. А в основному, особливо зараз, пане Андрій, ми можемо пишатись, ну, по-перше, нашим солдатам, його мужністю, його відданістю, його професіоналізмом, який там на Сході відстоює незалежність, територіальну цілісність, ризикуючи життям, інколи платячи за це не тільки кров'ю, але й життям, і відстоює не тільки безпеку моєї, нашої держави, а безпеку Європи і світу навіть, яке порушено. Так. Але і офіцерам, і генералам. Якщо стосуватись до генералів, допустимо, у нас зараз, я володію добре ситуацією, десь 90-95% людей вищого офіцерського складу, генерали, вони пройшли через АТО і показали себе дуже-дуже чудово. Коли приїжджають радники зараз, от стратегічного рівня, я скажу, що вони з нашими колегами не просто навчають, а також навчаються у наших. Я міг би привести... партнери, так? Так. Довести масу прикладів, от, своєї, які показали себе як прекрасні керівники. Але що нам ще необхідно? Ось у нас лишилось, на жаль, тільки 6 хвилин так, ефірного часу. Час минає швидко. Ось хотілося б дізнатися вашу точку зору з приводу того, що варто було б зараз привнести і які зміни можна було б зробити для того, щоб армія осучаснена була, тим більше під час війни. Тим більше війни з таким ворогом. Ви знаєте, тут однозначно як? Я ж як представник громадянського суспільства, заступник голови громадської ради при Міноборони, тому я володію багатьма, даними з цього приводу. У війні перемагають, я маю на увазі, армія – це техніка і люди. Люди, їхня відданість, їхній патріотизм, їхній професіоналізм. Служити державі і захищати свою землю. І техніка. Я буваю на фронті. Да, це інша армія. І ми чуємо із уст нашого Верховного Головнокомандуючого. Це не та армія. І ми всі відчуваємо. І ми пишаємося цією армією. Але, на жаль, техніка за 2,5 роки війни наше вище керівництво ще не навчилось поставляти, виробляти найбільш сучасні зразки і поставляти війська. Або удосконалювати цю техніку. Да, от я був недавно на комітеті реформ під керівництвом міністра оборони. Багато, дуже багато зроблено зараз для того, щоб підняти рівень боєздатності військового відомства. От. Але техніки там, стільки-то зразків цієї техніки, якої? Де вона виробляється? На Ленінській кузні? Чи де?
Ні, треба більше зайнятися. А для цього не тільки розуміння має бути, і не тільки воєнний стан, і стан війни. Стан війни, ми в стані війни знаходимося. Ну так, але ще треба було на початку створити і державний комітет оборони, який би відповідав, не віддали так просто Міністерство оборони, не зрозуміли АТО, яке на війні, а відповідав би за повне забезпечення нашого солдата, офіцера, який на фронті. А не зрозуміло інколи, куди це все дівається. І не тільки Збройних сил, а всіх відомств. Далі, необхідно обов'язково було створити з самого початку ставку Верховного Головнокомандуюча. Що таке ставка Верховного Головнокомандуюча? Це кожен день не віщають з високих трибун. Ми ж знаємо фотографії під час Другої світової війни, Першої світової війни. Навіть цар Микола II приїжджав на фронт Могильов, керував ставкою. Да? От. Це кожен день. Перша доповідь головного розвідника країни, друга доповідь начальника генерального штабу, доповідь інших силовиків. А потім Верховний Головнокомандувач приймає рішення тільки йому, притаманно від імені народу, приймати рішення і відповідати за свої рішення, а не просто так роздати все. От зараз, зокрема, судять генерала так. Назарова. Ви розумієте, якщо це дійде до вироку, який буде резонанс у Збройних силах? Нас вчили з дитинства виконувати бойові завдання і берегти людей. Люди на першому місці, як професіонали. Але війна має свої закони. Захищаючи державу на різних рівнях, треба мати в собі мужність брати відповідальність на себе і ставити задачі для того, щоб вони виконувались. Інколи це ризик для самих людей, і керівників, і солдат. Так. От. Але я б не сказав би, що сам той же. Я глибоко співчуваю і родинам загиблих, 49 чоловік загибло. Але ніхто не знає. А якщо б була команда, в один літак 150 чоловік в той час загрузити, і 150 загинуло. Ну, ми говоримо про ІЛ, так? ІЛ-76, ніч з 13 на 14. А де ставка була 7 червня інаугурації президента? Я думав, 8 червня почне працювати ставка. Навіть перельоти літаків. Це вже в масштабі нашої держави, в той час, це вже стратегічні перельоти. Військові, і вони мали прийматись на засідання ставки. Мене інколи дивує, Геращенко відповідальна за урегулювання ситуації на Сході. Та ну почекайте, це ж не треба людей смішити. Яка? Народ уповноважив кого? Президента. Бути відповідальним за те, щоб закінчити війну, щоб звичайно. Не було гібелі. Пане Петре, в принципі, думка зрозуміла. Концентрація і систематизація всього, що відбувається, з конкретною відповідальністю за конкретні дії конкретних посадових абсолютно. Осіб. На жаль, наш ефірний час вже майже вичерпано. Я думаю, що ми зустрінемося в ефірі і ще матимемо ваші коментарі. У нас в гостях був Гарощук Петро, генерал запасу, військовий дипломат, експерт з військового і в тому числі взаємодії з НАТО. Дякую вам за ефір. До зустрічі в ефірах. Стежте за нами. Дякую вам. Дякую.